Вітаю вас всіх з тим, що ми сьогодні зібралися на першій онлайн-дискусії, яка присвячена обговоренню пошуку кращих шляхів реалізації імплементації Стамбульської конвенції, Конвенції Ради Європи про запобігання насильства стосовно жінок і домашнього насильства та боротьбу з цими явищами. Мене звати Катерина Бороздіна, я є віце-президенткою організації, громадської організації «Ластради Україна», і сьогодні я буду модерувати нашу онлайн-дискусію. Якщо в когось будуть виникати питання або бажання висловитися, виступити, будь ласка, я прошу зазначати це в чаті. Всі, сподіваюся, що всі отримали і бачили програму нашої сьогоднішньої онлайн-дискусії. Тобто ключові спікери і спікерки визначені в програмі, але всі, які долучилися сьогодні, після ключових виступів, також будуть мати змогу висловитися і зазначити свою точку зору стосовно тематики онлайн-дискусії. І декілька слів. Загалом наша онлайн-дискусія сьогоднішня є першою в циклі з чотирьох онлайн-дискусій, які впроваджуються в проєкті Ради Європи «Подолання насильства стосовно жінок в Україні через підвищення обізнаності про Стамбульську конвенцію та гендерне зумовлене насильство». І кожна дискусія буде мати на меті обговорення одного з певних аспектів Стамбульської конвенції, задля того, щоб ми почули експертні думки, ті речі, на які мають звертати увагу і законотворець, і ті люди, які впроваджують на містах державну політику. І результатом усіх чотирьох дискусій буде підготовка методичного посібника, який буде доступний для усіх бажаючих онлайн, в якому будуть зібрані усі, скажімо так, кращі практики, які ми проговоримо на усіх наших онлайн-дискусіях. Сьогоднішня онлайн-дискусія присвячена розгляду усіх видів гендерно зумовленого насильства, про які йдеться в Стамбульській конвенції. Коли в суспільстві згадується Стамбульська конвенція, для більшості з наших громадян і громадянок одразу припадає на думку боротьба з домашнім насильством. Саме що Стамбульська конвенція присвячена боротьбі і захисту постраждалих жінок від домашнього насильства. Але ж Стамбульська конвенція є набагато ширшою. Стамбульська конвенція говорить про захист від ще дуже багатьох видів гендерно зумовленого насильства. І от саме щодо тих видів гендерно зумовленого насильства, про яке говорить Стамбульська конвенція, про те, як нам необхідно розвиватися як в законодавчому полі, так і в формуванні державної політики, сьогодні ми плануємо поговорити на нашій онлайн-дискусії. І до привітального слова відкриття нашої онлайн-дискусії я зараз запрошую пані Валерію Ткаченко, керівницю проєкту Ради Європи «Боротьба з насильством жінок в Україні». Пані Валерія, ви з нами? Так, я з вами. Запрошую вас. Да, дякую, пані Катерино. Шановні учасники, вітаю від проєкту Ради Європи, який називається «Боротьба з насильством стосовно жінок в Україні» і реалізується в рамках плану дій Ради Європи для України на 18-21 роки. Варто відзначити, що вже протягом багатьох років Рада Європи підтримує проекти, спрямовані на захист прав жінок через боротьбу з насильством стосовно жінок і дітей, через боротьбу з домашнім насильством. І одна з основних цілей всіх проєктів, які реалізувались до цього часу, і проєкту, що реалізується зараз, є підтримка ратифікації та імплементації положень Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, також відомо як Стамбульська конвенція.
В рамках грантового конкурсу нашого проєкту, який проходив цього року, шановна Лястрада виграла грант на проєкт з підняття обізнаності щодо Стамбульської конвенції і інформування про той позитивний вплив, який ми всі, а в першу чергу жінки, жертви насильства, отримують від ратифікації Стамбульської конвенції. Тому що, як відзначає власна конвенція, саме жінки є найчастіше жертвами насильства, так як насильство глибоко вкорінене в нерівності між чоловіками і жінками. І позитивні зміни можливі лише за умови подолання гендерних стереотипів, забобонів, освіти, молоді і дітей раннього віку, навчання здоровим гендерним відносинам. Тому сьогодні дуже приємно бути тут з вами на обговоренні цього важливого питання. Я дуже дякую всім учасникам за участь, дякую команді проєкту за організацію цього заходу і бажаю вам цікавої і плідної дискусії. Дякую. Дякую, пані Валерія, дякую Офісу Ради Європи, проєкту Ради Європи подолання насильства щодо жінок в Україні за можливість, в принципі, проведення таких важливих заходів. І наразі пропоную переходити до частини експертного обговорення. Наразі запрошую до слова пані Надію Стефанів, суддю касаційного кримінального суду з Верховного суду України. Пані Надія. Доброго дня всім. Рада вітати колег, колежанок, колег, знайомих і незнайомих, але тих, які цікавляться проблемами насильства, гендерно зумовленого насильства. Дякую за запрошення і виступ. Я почну, будемо казати, з таких ніби хороших, здавалося б, років, кілька років тому відомостей, даних, подій, коли в нас був прийнятий закон, який дозволив, криміналізував домашнє насильство. І цей закон, його назві навіть було зазначено, що це з метою застосування Конвенції Ради Європи про запобігання домашньому насильству. Хоча на той час, я пригадую, коли ми обговорювали ці зміни до закону, цей закон і зміни до кодексів, до Кримінального кодексу, до КПК України, ми старалися не вживати термін «Стамбульська конвенція», Конвенція Ради Європи, і ну, в той час була інший склад Верховної Ради законодавчого органу, і чомусь у цієї словосполучення Стамбульська конвенція думали, що це буде відштовхувати від прийняття, від ратифікації цієї конвенції Верховною Радою. Як ви знаєте, частиною нашого українського законодавства може бути тільки ті міжнародні договори і конвенції, які ратифіковані Україною. Ця конвенція, вона тільки підписана і, на жаль, на даний час не ратифікована. Тому найперше, що треба сказати, що ми застосовуємо її норми в зв'язку з тим, що в нас є оцей закон, про який я говорила. В нас внесено зміни в Кримінальний кодекс, кримінальної процесуальний, в ряд інших законів. І саме питання домашнього насильства протягом останніх кількох років було в центрі уваги всіх, в тому числі і судів. Однак, коли ми подивимося і відкриємо от таку Стамбульську конвенцію, у мене є такий гарний маленький примірничок, текст, і в ній записано, що ця конвенція застосовується до всіх форм насильства стосовно жінок, в тому числі домашнього насильства, яке зачіпає жінок непропорційно. Тобто ми тут бачимо, що сфера дії цієї конвенції набагато більша. І я вам скажу, що не завжди в судовій практиці є такі справи, такі провадження, які стосуються домашнього насильства. Однак потерпілими від насильства в більшості виступають саме жінки. Тих провадженнях, які розглядаються судами першої, апеляційної та касаційної інстанції. Саме жінки найбільш потерпілі від насильства. І коли
Ми дивимося, що чи можна тут застосувати обставину, яка обтяжує відповідальність, яка була внесена в зміни в кодекс, у кримінальний кодекс. Це обставина вчинення кримінального правопорушення на ґрунті расової, національної, релігійної ворожнечі через брату або на ґрунті статевої приналежності. Тобто ми маємо таку обставину в статті 67 Кримінального кодексу, але я вам скажу відкрито, що ця обставина ні в обвинувальному акті не зазначається як обставина щодо обтяження, як обтяжуюча відповідальність, хоча ми маємо справи про вбивство жінок, про заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, середньої важкості тілесних ушкоджень, тобто сексуального насильства щодо жінок. Але через відсутність чіткого визначення в Кримінальному кодексі України і формулювання сам диспозиції санкцій статті щодо гендерно зумовленого насильства, ми обмежені тільки саме поняттям домашнього насильства і зосередились на розмежуванні домашнього насильства як кримінального злочину і домашнього насильства як злочину, передбаченого не злочину, а правопорушення, передбаченого Кодексом України про адміністративні правопорушення. Однак проблема набагато більша і набагато ширша. Тому саме ратифікація Стамбульської конвенції з її визначеннями, от, наприклад, її визначення в статті 3, що таке насильство щодо жінок? Всі акти насильства щодо жінок за гендерною ознакою. Що таке, і саме вона дає нам і надає нам можливість зрозуміти саме поняття таких злочинів. Значить, пункт Д статті 3 «Насильство стосовно жінок за гендерною ознакою» означає насильство, яке спрямоване проти жінки через те, що вона є жінкою, або яке зачіпає жінок непропорційно. Тобто ця частина положень Стамбульської конвенції, через те, що вона не ратифікована, вона не є обов'язковою для застосування в Україні. І саме ратифікація цієї конвенції, внесення змін до відповідних законів має дати можливість дійсно запобігати і протидіяти гендерно зумовленому насильству. Оскільки частина держав все-таки ратифікували цю конвенцію, і для того, щоб її слідкувати за її впровадженням, імплементацією в країнами, які її ратифікували, була створена група експертів з питань протидії насильству щодо жінок та домашньому насильству. Ця група експертів, вона скорочена англійською називається Gremio, і вона зробила такий висновок щодо того, що конвенція охоплює багато форм насильства і що вона пов'язана із існуванням шкідливих гендерних стереотипів. Значить, вона пояснює, що саме Стамбульська конвенція застосовується переважно до жінок, оскільки стосується форм насильства, яке відчувають лише жінки, тому що вони жінки, або які жінки відчувають набагато частіше, ніж чоловіки, хоча рідше в менш суворих формах. Тобто ми розуміємо, що насильство щодо жінки і види насильства, вони є різноманітними, але криміналізовані і відповідальність інша, наприклад, адміністративна відповідальність за їх вчинення, на жаль, в Україні вона відсутня щодо інших видів насильства. Вказана конвенція заохочує держави-учасники застосовувати до її положення до всіх жертв домашнього насильства, а також зазначає, що домашнє насильство тільки одною із невеликою частиною саме гендерно зумовленого насильства. Які ще ж можуть бути види насильства, які можуть застосовуватися і можуть бути змінено законодавство у випадку, коли ця конвенція буде ратифікована. Наприклад, я хочу зупинитися кілька хвилин на такому виді
насильство як психологічне і сексуальне, такі як сексуальне домагання. У нас ніби є зміни в Кримінальному кодексі України і визначено тільки примушування, є в нас така стаття, коли був якраз прийнятий закон номер 2027/8, який вніс зміни до розділу, яка стосується сексуального насильства. І саме в цьому розділі було зазначено про те, що зараз у нас вже інше формулювання зґвалтування, як видно, як найсуворішого виду кримінального злочину, що пов'язане із насильством. Сексуальне насильство, тобто вчинення будь-яких дій сексуального характеру, не пов'язаних з проникненням в тіло іншої особи, тобто без добровільної згоди. І стоїть питання щодо того, чи є сексуальне насильство, чи включає воно сексуальні домагання. Однак, за думками деяких і практиків, і вчених, воно не включає, і вважають, що це є ще така стаття, як стаття 154 «Примушування до вступу в статевий зв'язок». Її просто роблять як аналог і ставлять знак дорівнює між сексуальними домаганнями. Однак це зовсім не так, оскільки саме в Стамбульській конвенції ці визначення є трішки іншими. Що саме вид насильства, сексуального насильства як сексуальні домагання не тільки означає примушування до вступу. Воно може бути різних видів. А що таке примушування? От для теоретиків і практиків є ще дуже багато часу для того, щоб аналізувати, що вже саме примушування до вступу, чи це тільки домагання, чи це вже якісь умисні дії, які означають певний вид насильства. І слід, я би тут хотіла ще наголосити, що саме криміналізація сексуального домагання дасть можливість притягнути до відповідальності тих посадових осіб, які зловживають владою. Переважно ми самі розуміємо, що сексуальні домагання – це не ті, що дома. Це якраз ті, які вчиняються на роботі, від осіб, від яких жінка перебуває у певні залежності службові. І ці злочини, вони і відбуваються, але ця злочинність латентна. Навіть в тих країнах, де воно криміналізоване, важко сказати точно, але я читала дослідження про те, що навіть в Англії, в Великобританії, де це криміналізовано, тільки якщо одна особа, жінка, звертається щодо сексуальних домагань на роботі, то це означає, що 5-6 випадків залишилися скритими, латентними. Щодо того, щоб пов'язати оці випадки криміналізації різних видів гендерно зумовленого насильства, слід зазначити, що це гендерно зумовлене насильство – це не тільки насильство щодо жінок, а це і насильство може бути щодо іншої статі, щодо чоловіків. Хоча конвенція, назва її така, але щодо жінок, стосовно жінок. Однак стаття 3 цієї конвенції, про яку я вже вам говорила, яка дає визначення, що ж таке насильство щодо жінок. Але тому, що вона є жінкою або зачіпає жінок непропорційно. Однозначно вам скажу, що ми зробили кілька досліджень по практиці як наших місцевих судів загальних, так і Верховного суду. То конвенція, то ця стаття, ті справи, які стосуються жінок і чоловіків, стосуються саме насильства гендерно зумовленими,
У більшості, ну переважній більшості, я не буду вже на відсотки говорити, бо немає тут матеріалів по тих провадженнях, по яких ми робили аналіз, стосується жінок, але це не виключає, що вони стосуються чоловіків. Були в нас справи, коли обвинувачені і засуджені були жінки, які застосовували насильство щодо своїх чоловіків. Хоча вони говорили, що вони були жертвами домашнього насильства, і це вчинено вже було як наслідок цих всіх домагань, хоч тих всіх насильств попередніх, хоча даних про такі насильства не було у матеріалах провадження. І вони дійсно нікуди не зверталися. Бувають інші ще ситуації, що насильство може бути щодо дітей. Дітей і розбещення неповнолітніх. І як можна це не є домашнє насильство, це насильство, яке стосується саме дівчаток, малолітніх дівчаток. І ця справа, яку ми розглядали недавно в касаційному кримінальному суді, вона йшла по загальній статті. Це йшло по цій статті, яка стосується розбещення неповнолітніх по частині першій. І особа понесла кримінальну відповідальність за це. Хоча я теж вважаю, що тут було насильство як гендерно зумовлене. Насильство щодо малолітніх дівчат. Також ще би я хотіла ще одну хвилинку зупинитися на конкретній постанові нашого суду, оскільки законодавець забороняє у тих справах по криміналізації домашнього насильства закривати справи за примиренням, існує дуже така суперечлива практика щодо того, що прокурори, коли не зазначають в обвинувальних актах як обставину, що обтяжує покарання вчинення злочину пов'язаного з домашнім насильством, а це вже злочини легкі тілесні ушкодження, тобто це кримінальні проступки, то дуже велика частина кримінальних проваджень закривається за відсутністю зараз підтримки обвинувачення, оскільки потерпілі особи внаслідок різних причин відмовляються від обвинувачення, що також сприяє потім безкарності і повторній можливості, великій вірогідності, високій вірогідності вчинення домашнього насильства повторно. Тому я вважаю, що піднята проблема саме громадською організацією «Листрада Україна» за підтримки Ради Європи щодо саме обговорення і як наслідок потім, я думаю, що і змін до законодавства, і ратифікації саме Стамбульської конвенції має дуже позитивну перспективу і захистить жінок і всіх тих потерпілих від гендерно зумовленого насильства. Дякую. Якщо будуть якісь питання, то, будь ласка, можете передати організаторам, оскільки в мене просто зараз розгляд справ, я мушу вийти із чату і не зможу взяти участь. Дякую всім. Дякую велике, пані Надія. Дійсно, дуже важливим є і позиції, і погляди саме судової гілки влади, тому що інколи відсутність певних аспектів, тому ну, в першу чергу законодавчих, робить неможливим саме розгляд справи в суді і захист порушених прав, ну, зокрема, жінок, тому що ми говоримо про те, що в більшості жінки все ж таки страждають від гендерно зумовленого, в тому числі домашнього насильства. Так, вже пані Надія говорила про деякі види гендерно зумовленого насильства і складнощі при розгляді таких справ. Дійсно, Стамбульська конвенція говорить нам про види гендерно зумовленого насильства як примусові шлюби і примусові аборт або стерилізацію, сексуальні домагання. І дуже часто, на жаль, деякі з видів гендерного зумовленого насильства
в тому числі, в першу чергу, в якійсь мірі, через певне незнання громадянками, те, що це є кримінальний злочин, що це порушення їх прав, просто загалом не виходять з тіні, становляться латентними через те, що нема цього розуміння, нема поінформованості. Отже, окрім закріплення певних норм в законодавстві і потім певних кроків задля реалізації цих норм на практиці, ми ще маємо дійсно говорити про інформованість наших співгромадян стосовно видів гендерно зумовленого насильства і тих видів покарань, які передбачені кримінальним кодексом за те чи інше, за той чи інший злочин. Я передивилася серед наших сьогоднішніх учасників і учасниць, є досить багато представників і територіальних громад, і департаментів соціального захисту, і центрів соціальних служб, і служб у справах дітей. Тобто всі ці структури в своєму функціоналі працюють з певною категорією громадян і громадянок, які можуть бути в групі ризику стосовно скоєння, стосовно них домашнього насильства або ж гендерно зумовленого насильства. Тому я дійсно радію, що на сьогодні так багато серед учасників і учасниць, і що сьогодні, можливо, буде проговорено і почуто ті важливі речі, які потім допоможуть реалізовувати державну політику саме на місцях. І в нас трошки буде зміна по нашій програмці, тому що пані Марина Бардіна, народна депутатка України, наразі трошки запізнюється. Я наразі не бачу, щоб зараз пані Марина вже була доєднана, але як тільки вона звільниться, вона доєднається до нас, до нашої дискусії. І також само пані Катерина Левченко, урядова уповноваження з питань гендерної політики, також трошки затримується, тому доєднається трохи пізніше до нашої дискусії. Я хотіла би запитати, не бачу серед учасників, але можливо нас просто 109 осіб, можливо ми дійсно пропустили когось, переглядаючи учасників і учасниць, пан Олексій Бонюк, Офіс Генерального прокурора. Я є, доброго дня. Да, доброго дня, пане Олексій, тоді вам слово, дякую, що ви доєдналися до нас. Вам слово і потім будемо рухатися далі. Да, доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно долучитися до цього такого віртуального круглого столу, але на обговоренні якого винесена така важлива і актуальна для сьогоднішнього моменту тема. Чому ця тема важлива і актуальна? Ми знаємо, що десь витає, да, от в повітрі відчуття, що процес ратифікації Стамбульської конвенції, він має підійти до якогось свого логічного завершення, все-таки має відбутися, ну принаймні внесення до зали сесійної, і ми дуже сподіваємося, що все-таки вона буде ратифікована, і це має відбутися ось-ось якісь найближчі місяці. Хочу завірити, що Офіс Генерального прокурора виступає на стороні от тих, хто підтримує ратифікацію. Ірина Валентинівна Венедіктова, вона суто чітко зазначила цю позицію і послідовно її на всіх рівнях відстоює. Тому тут в цих питаннях можете точно на нас розраховувати. І якраз от в цьому контексті зараз важливо вести такий ж максимально широкий суспільний діалог, не ретушуючи якісь теми, які можуть здаватися, до яких не готові громадяни, чи теми, можливо, які можуть здаватися занадто переобтяженими стереотипами, треба відверто говорити про Стамбул.
щоб, знаєте, оці всі стереотипи відійшли і залишилося тільки головне сенсове ядро цього документу. Цей документ про рівність. Про рівність як основоположний фундамент, той, який дасть можливість долати будь-яке насильство. В незалежності від тих аспектів, які дуже повно от попередні доповідачі розкривали. Ну, відверто скажу, Надія Степанівна Стефанів вже пішла в засідання, але вона настільки повно, настільки змістовно, це все-таки рівень Верховний суд, вона настільки повно, змістовно розкрила кримінально-правові аспекти, що я так буквально трошки торкнуся більш таких загальних речей, з якими ми стикаємось в роботі як орган, так чи інакше, дотичний і до судової влади, і до правоохоронних органів. Ми знаємо, що зараз прокуратура, відповідно до Конституції, вона увійшла в трикутник правосуддя, але безумовно через той функціонал координації, організації, процесуального керівництва ми в контакті знаходимося з органами досудового розслідування. Дійсно, це велика проблема, велика прогалина. Завдяки Ластрада Україна, ми завдяки тим зустрічам, які ми спільно з вами проводили, з іншими громадськими організаціями, ми почали вивчати от всі ці випадки, всі провадження, пов'язані з гендерно зумовленим насильством. І з'ясувалось, що тут не просто проблема практики, хоча і тут теж є цілий ряд аспектів, які є, створюють певні перешкоди. Я навіть стереотипів не буду торкатись, от суто практичні аспекти застосування. Дуже-дуже багато є проблем, пов'язаних з недосконалою от законодавчою базою. У нас, ви знаєте, в статті 161 є така ознака «стать». Але ну, у нас всього-навсього є два вироки на цей момент часу, і один із них виправдовувальний. Ми спеціально, от після наших комунікацій з Ластрадою, ми постійно ведемо таку, знаєте, як секторальну групу з громадськими організаціями, там, де збираємось, обговорюємо ці провадження. От після однієї зустрічі ми взяли на наш підрозділ одне конкретне провадження, не буду казати, в якому регіоні. Ми війшли туди прокурорами в це провадження, здійснюємо процесуальне керівництво. Ми просто хочемо подивитись, як це працює. От ми, мотивовані прокурори, ми хочемо, щоб восторжествувала справедливість, щоб здійснилось правосуддя. От по статті 161, коли відбувалося саме насильство на ґрунті за гендерними ознаками. Ми хочемо подивитися, як це працює, і вивчити всю проблематику, і потім вже доповідати широкому загалу. Але вже зараз очевидними є проблеми. Якраз в тому числі ці проблеми були з'ясовані під час дослідження, яке ми проводили. Трошки там ширший був контекст. І Ластрада була, по-моєму, на презентації цього дослідження щодо злочинів на ґрунті ненависті. Це десь є тут певна така от за спільність за родовими ознаками. І ми тоді ще з'ясували, скільки тут багато проблем з кваліфікацією. Тобто роботи, от величезний пласт, ми тільки приступили до цієї роботи, однозначно будемо ділитися з вами і всіх громадськими організаціями закликаємо, щоб брали участь от в нашій секторальній групі, яка якраз цій тематиці присвячена. Ми на постійній основі в Офісі Генерального прокурора проводимо зустрічі, комунікації, обговорюємо на прикладі конкретних проваджень. Як казала Надія Степанівна про ті проблеми, які бачать суди, то ми як правозастосувачі от постійно з цими проблемами зустрічаємось. Як прокурори, як ми бачимо, як працюють слідчі, то це ще великий пласт роботи. Яка заслуга може бути і чому потрібна Стамбульська конвенція? Тому що це такий фундаментальний краєугольний камінь, який дасть можливість далі вибудовувати вже всю логіку всіх інших необхідних законодавчих змін, які стосуються не тільки кримінального матеріального права, а й інших сфер.
І в цілому ці зміни створять якісь передумови для того, щоб ми більш ефективно почали протидіяти і запобігати. Теж не треба забуватися про важливі аспекти, починаючи, на прикладі, дуже просто, залишу вже кримінальну юстицію, торкнутися питання запобігання. Дуже просто можна створювати певний, певну основу для того, щоб виникало нетолерування, да? Певним проявом. Треба починати з школи. Треба розповідати, які є моделі поведінки, які моделі поведінки є неприйнятними. До речі, нещодавно прокурори почали ходити в школи. Звичайно, вони розповідають про прокуратуру, про нову прокуратуру, що прокуратура починає відходити від тих стереотипів, які були з нею пов'язані. Ми починаємо захищати людину, захищати права людини, захищати людину, та яка потрапила в складну ситуацію, відносно до якої вчиняється правопорушення. Так от, треба виховувати з раннього віку певну нетерпимість до будь-якого насильства. Не можна. Насильство, воно табу. Єдина інституція, яка може, звичайно, що жодним чином не фізичне насильство взагалі для всіх тому. Але певний примус, на певний примус має право лише держава. Тому, колеги, дуже дякую, дуже важлива тема. Треба спільно зараз думати, як нам, в тому числі, цій темі присвячений цей круглий стіл, як нам вибудувати таку послідовність кроків, щоб це призвело до ратифікації Стамбулу, що може відбутись, я дуже-дуже сподіваюся, що до кінця цього року. Тому, колеги, дуже дякую з Ластради, будемо вас чекати у нас в офісі на чергову зустріч, на обговорення. І разом будемо робити, щоб ми якось ефективніше могли зарадити цій проблемі, як гендерно зумовлене насильство. Дуже дякую. Дякую, пане Олексій. Я бачила, що вже доєдналася до нас пані Марина Бардіна, але зараз знов не бачу, можливо, якісь технічні аспекти, або я не бачу. Пані Марино, ви з нами чи ні? Можливо, технічні якісь негаразди, але сподіваюся, за декілька хвилин пані Марина зможе знову до нас доєднатися. Я хочу дуже подякувати і пану Олексію, зокрема, за такі теплі відгуки стосовно загалом співпраці Ластради України з Офісом Генерального прокурора. Так, дійсно, Ластрада Україна дуже підтримує ратифікацію Стамбульської конвенції, вживаємо всіх можливих адвокаційних заходів щодо просування цієї ідеї, ратифікації цієї конвенції. Щиро сподіваємося, що найближчим часом ратифікація відбудеться, але без наших спільних дій і зусиль, без спільного розуміння, реалізації тих статей, які вже зараз імплементовані в національне законодавство, можливо, згодом ще будуть певні частини імплементовані в законодавство. На жаль, якщо в нас не буде спільного розуміння кожного з суб'єктів і абсолютно однакових спільних дій для захисту постраждалих, відновлення їх прав, ми не отримуємо того великого результату, на який спрямована Стамбульська конвенція. І навіть зараз, коли ми проводимо різноманітні онлайн-дискусії, ми дуже часто стикаємося з поглядом експертів, які говорять про те, що навіть поява статей в Кримінальному кодексі, які спрямовані на приведення законодавства у відповідність до тієї чи іншої конвенції, інколи залишаються на певний час недієвими саме через нерозуміння усіма суб'єктами,
як саме застосовувати ці статті, як саме розуміти ті речі, які прописані в статті. Тобто, поки нема жодної практики застосування якоїсь нової для нашого держави, для нашої статті, дійсно тривалий певний час. Ми можемо мати такі, ну, саме статті тільки на папері, але, на жаль, досить довгий тривалий час саме щодо імплементації і реалізації цих норм в житті, в реалії, тобто, щоб вони виконували свій обов'язок щодо допомоги постраждалим особам. Ага, мені зараз написали, що пані Марина Бардіна, на жаль, не зможе виступити, але трошки пізніше до нас доєднається помічниця народної депутатки України пані Марини Бардіної, і яка від імені, напевно, пані Марини виступить, і ми зможемо почути думку саме від корпусу народних депутатів України. Наразі я тоді хочу запитати, чи є серед нас представниці громадсько-експертної ради з гендерних питань при міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості». Пані Лариса Кобилянська готувалася виступити на нашій онлайн-дискусії, але через певні обставини не змогла сьогодні бути з нами. Але ми сподіваємося, що з нами є представники або ж представниці громадсько-експертної ради і зможуть долучитися до обговорення. Якщо серед нас є громадська експертна рада з гендерних питань, при МФО «Рівні можливості», я із задоволенням запрошую до слова. Немає. Добре, тоді я зараз передам слово своїй колежанці, юристці громадської організації «Ластрада Україна» пані Юлії Аносовій, яка поділиться з вами, розкажуть практику і проблематику стосовно бачення цих речей самими постраждалими, зокрема. Тобто цю практику, про яку буде говорити Юлія, вона побудована на аналізі дзвінків на національну гарячу лінію з протидії домашньому насильству, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, яка діє на базі громадської організації «Ластрада Україна». Юля, запрошую тебе до слова. Дякую, Катерино. Я зараз спробую включити демонстрацію екрана, вивести презентацію. Скажіть, чи бачите ви мою презентацію? Так, Юля, я бачу, але, можливо, зроби просто на весь екран. Можу навести екран, так. Я спробую. Зараз. Нажміть просто поки слайдів, просто нажміть. Дякую за слово. Я спробую детальніше зупинитися на більш практичних аспектах різних видів гендерно зумовленого насильства і, зокрема, на тій практиці, яку ми бачимо в роботі наших національних гарячих ліній. Зокрема, це дві гарячі лінії – національна гаряча лінія з питань попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. І друга – це національна гаряча лінія для дітей та молоді. Ну і повертаючись до національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, можу сказати, що ми за останній час, зокрема, спочатку запровадження карантинних заходів, бачимо дуже цікаву картину, а саме зростання кількості звернень. І якщо ви порівняєте період до карантину і після запровадження карантину, то кількість звернень зросла і не спускається менше, ніж тобто в нас збільшилась 1,5-2 рази, і жодного разу з того часу не спускалося менш ніж в 1,5 рази, ніж було до цього, до карантинний період.
Зокрема, за 2020 рік, за весь 2020 рік ми отримали близько 30 тисяч звернень, і за перші тільки 9 місяців 2021 року це майже 27 тисяч звернень, тобто ви бачите, наскільки тільки звернень зростає. Хоча близько 95% звернень, що надходять на наші гарячі лінії, це питання домашнього насильства. Разом з тим, певний відсоток звернень стосується і питань гендерної дискримінації, зокрема різних видів гендерно зумовленого насильства. І так, за статистикою нашою, близько 14% консультацій з питань гендерно зумовленого насильства стосується сексуальних домагань. Ще близько 14% консультацій щодо зґвалтувань та сексуального насильства. Також у нас є звернення щодо досить рідкісних, я б сказала, видів гендерно зумовленого насильства, але той факт, що вони є, свідчить про те, що дане насильство відбувається, і, зокрема, це такі види, як види насильства, як примусові шлюби, переслідування або сталкінг, також примусові аборти, примусові стерилізації та такий досить новий вид насильства, як порнопомста. Це також можна віднести до гендерно зумовленого насильства. З того, що ми бачимо, таких цікавих тенденцій, зокрема щодо сексуального насильства, варто відмітити, що постраждалі не дуже охоче говорять про таке насильство. І у зв'язку з цим можна зробити висновок про те, що воно залишається недостатньо ідентифікованим. І навіть та картина, яку відстежують органи державної влади, які збирають відповідну статистику щодо насильства, вони можуть фіксувати не все, і та картина, що зараз є, не відповідає дійсності, не відповідає реальним масштабам. І для прикладу можу навести таку цікаву ситуацію. В минулому році ми робили дослідження щодо гендерно зумовленого насильства під час пандемії COVID-19, і це дослідження полягало в проведенні опитування, і опитування проходило як на гарячій лінії, тобто абоненти телефонували нам і розказували, що сталося, так і в електронному форматі, тобто шляхом заповнення анкети онлайн. Так от, з тих осіб, які заповнювали анкету онлайн, набагато більше осіб відзначило, що до них застосовували сексуальне насильство, що свідчить про те, що не завжди люди відкрито готові про це говорити. Також з практики роботи Національної гарячої лінії для дітей та молоді варто відмітити, що за період пандемії різко зросла кількість випадків сексуального насильства. І для порівняння, якщо в період до пандемії 3-4% звернення на цю гарячу лінію стосувалося питань сексуального насильства щодо дітей, то за період пандемії таких звернень стало 9%. І якщо порахувати кількість даних звернень безпосередньо в кількості в реальній цифрі за перші 15 місяців карантину, то це приблизно 3 тисячі звернень, які стосувалися сексуального насильства виключно щодо дітей. Тобто ви можете побачити масштаби. І повертаючись до попередньої тези про те, що сексуальне насильство залишається недостатньо ідентифікованим, ви можете уявити, наскільки воно більше і недоідентифіковано, і щодо дітей також. Ну і, власне, зупиняючись ще на конкретних прикладах, можу навести окремі випадки, з якими до нас зверталися на гарячу лінію, щоб якось проілюструвати, наскільки такі випадки трапляються, наскільки вони близькі якби до повсякденного життя, і дійсно люди, які з ними стикаються. Один з дзвінків, цей дзвінок був від адвоката дівчини. Ця дівчина скаржилась на те, що вона влаштувалась на роботу і проходила випробувальний термін. І в неї був куратор, який
від якого залежало те, чи пройде вона цей випробувальний термін і відповідно влаштується на роботу. Ну і він проявляв до неї недвозначні, скажімо так, дії, робив натяки певні сексуального характеру, клав руки на коліна, розпитував різну інформацію інтимного характеру. І ця дівчина, вона не хотіла продовжувати залишатися на роботі в таких умовах, і вона також дізналася про випадки таких самих сексуальних домагань щодо інших дівчат на цій роботі, і, власне, звернулася для адвоката, для того, щоб дізнатися, що їй робити. Вона не хотіла звертатися до поліції, хотіла дізнатися, чи є якісь інші механізми, як можна притягнути до відповідальності цього куратора. Інший випадок, і, до речі, я можу сказати, що хоча ми окремо не наводили статистику щодо переслідувань або сталкінгу зі звернень на наші гарячі лінії, однак таких випадків дуже багато, я думаю, що вони також склали значну частину звернень. Ну і один з таких випадків переслідування – це до нас звернулася жінка, в якої… яка скаржилася на переслідування з боку свого колишнього водія. Це людина, яка працювала в її родині, яка добре знала її родину, де проживає, відповідно, ця жінка, де проживають її батьки, куди ходять її діти. І цей водій, він погрожував цій жінці, погрожував насильством щодо її дітей, щодо її батьків. І врешті-решт навіть побив чоловіка цієї жінки, і вона телефонувала до нас, бо не знала, куди їй ще звертатися, і чи можна яким чином притягти цю людину до відповідальності. Ну і, власне, цей випадок є класичним випадком переслідування, який прописаний в Стамбульській конвенції. Однак, на жаль, в українському законодавстві він такий злочин ніяк не відображений. І, власне, ще один випадок, це один з дуже багатьох випадків зґвалтування, з якими до нас звертаються, і він досить таки типовий. Власне, телефонувала дівчина неповнолітня дівчина на дитячу гарячу лінію, і вона взагалі звернулася з іншим запитом, вона скаржилася на певні суїцидальні думки. І в процесі вже розмови з цією дівчиною консультанти з'ясували, що декілька років назад була спроба зґвалтування цієї дівчини з боку знайомих хлопців, і, власне, через це в неї з'явилися суїцидальні думки. Ну і консультанти їй порадили розказати про це батькам, однак дівчина не готова була про це говорити, і врешті-решт все ж таки змогли домовитися, що вона розкаже про це психологу в соціальній службі. Однак цей випадок є досить таки ілюстративним щодо того, як наскільки про сексуальне насильство в нас не готові говорити, і наскільки ця тема завуальована, недостатньо ідентифікується, наскільки її масштаби набагато є більшими, ніж ті, які ми маємо з офіційної статистики. Ну і, власне, останнє, про що хочу зазначити, це те, наскільки, що саме і наскільки може змінити ратифікація Стамбульської конвенції. Зокрема, в боротьбі з тими проблемами, з тими прогалинами, які я ще не окреслила в своїй доповіді. Ну і, власне, по-перше, ратифікація Стамбульської конвенції Україною зможе сприяти тому, що окремі види гендерно зумовленого насильства будуть криміналізовані. Це, зокрема, такі види насильства, як сексуальні домагання та сталкінг, переслідування. І що є особливим саме з цими видами гендерно зумовленого насильства, це те, що вони є достатньо поширеними. І, знову ж таки, з практики нашої гарячої лінії, вони є набагато більш поширеними, ніж вже криміналізовані види гендерно зумовленого насильства, такі як, наприклад, примусові шлюби чи примусові аборти. Однак, разом з тим,
досі не встановлена окрема кримінальна відповідальність за ці діяння. Також ратифікація Стамбульської конвенції зможе сприяти посиленню захисту постраждалих від гендерного, від різних видів гендерно зумовленого насильства, навіть постраждалих від тих діянь, які є вже криміналізованими. Це, зокрема, сексуальне насильство і зґвалтування, домашнє насильство, примусові аборти. І тут справа в тому, що в Стамбульській конвенції є досить детально прописані стандарти надання допомоги та захисту постраждалим, і впровадження цих стандартів в українському законодавстві сприятиме тому, що постраждалі отримуватимуть допомогу, постраждалі матимуть кращий доступ до правосуддя, і власне спілкування правоохоронної системи з постраждалими буде більш гендерно чутливими і застосуванням підходу, який орієнтований саме на самих постраждалих. Також ратифікація Стамбульської конвенції сприятиме тому, що постраждалі будуть краще ідентифіковані, і уповноважені суб'єкти будуть краще реагувати на різні види гендерно зумовленого насильства, в першу чергу через те, що вони будуть більш обізнані про різні види насильства, про їх прояви і про те, як надавати допомогу постраждалим. Ну і, власне, останнє – це те, що ратифікація Стамбульської конвенції посилить попередження та протидію гендерно зумовленому насильству через те, що, зокрема, Стамбульська конвенція передбачає проведення систематичних та комплексних досліджень різних видів насильства, а також збір комплексної статистики. На жаль, наразі дослідження та статистика, які збираються, вони є недостатніми для оцінки реальної картини. Як я сказала, дуже багато випадків залишаються недоідентифікованими, постраждалі не готові про це говорити. Навіть коли готові, відсутність дезагрегованої за різними показниками статистики призводить до того, що ми не бачимо потреб окремих вразливих категорій постраждалих, і запровадження саме збору такої статистики сприятиме посиленню їх захисту. Також через ратифікацію Стамбульської конвенції український уряд, як на національному рівні, так і на місцевому рівні, він матиме, скажімо так, стимул до розробки більш гендерно чутливої політики, розробки такої політики, власне, і реалізації на місцях, а також матиме завдяки здійсненню зовнішнього моніторингу, як вже відзначала пані Надія, такий моніторинг здійснюється комітетом, спеціальним комітетом, передбаченим Стамбульською конвенцією, а саме ГРЕВІО. І завдяки такому моніторингу органи влади бачитимуть, що потрібно ще вдосконалити, де є прогалини, де потрібно більше докласти більше зусиль і таким чином вдосконалити існуючу систему як законодавства, так і політики в галузі протидії гендерно зумовленому насильству. Ну, в мене наразі все. Якщо будуть питання, буду рада відповісти. Дякую, Юля. Я бачу, що в нас вже є підняті руки, але я все ж таки пропоную загальне обговорення і питання залишити вже завершальним таким блоком, зробити після усіх виступів. І я подивилася, що, на жаль, пані Марина Бардіна все ж таки не змогла до нас доєднатися. І тоді я хочу запитати, чи є на зв'язку помічниця пані Марини, пані Олександра Голуб. Так, доброго ранку. Так, пані Олександра, доброго дня. Тоді запрошуємо вас до слова. Дякуємо, що ви підтримали проведення такої важливої онлайн-дискусії. Юля, і зупини, будь ласка, презентацію екрану свого. Дякую. Запрошую вас до слова.
Перш за все, я хочу всім учасникам і учасницям нашого заходу передати вітання від пані Марини. На жаль, в нас така виникла накладка із графіком, але вона дуже вам дякувала за те, що ви приділяєте увагу таким важливим питанням, як протидія домашньому насильству. І я зараз, скажімо так, за її дорученням хочу вам передати декілька тез тих думок, які зараз є в парламенті щодо ратифікації Стамбульської конвенції і взагалі підходів до протидії домашньому гендерно обумовленому насильству. Перш за все, хочу, звичайно, почати із того, як депутати і ми, консультанти, працюємо із законодавством. Я думаю, ви вже всі знаєте, що відносно нещодавно у нас набув чинності новий законопроект, який дещо змінив підходи до адміністративної відповідальності за домашнє насильство. Тепер у нас за вперше вчинене домашнє насильство адміністративний арешт може бути вже до 10 діб, тобто була підвищена межа. І важливий такий момент, що питання штрафів, так, воно було в обговоренні і було декілька так діаметрально різних позицій. Одна група депутатів хотіла штрафи підвищувати. Скажімо так, ми з колегами, ті люди, які розуміють, що штрафи у сфері домашнього насильства – це неадекватний вид відповідальності, ми були проти підвищення штрафів, і зрештою розмір штрафу не підвищили, але і через те, що в нас кодекс про адмінправопорушення певним чином так сформований, ми не можемо взагалі видалити з тексту кодексу, на жаль, такий вид відповідальності, як штраф за вчинення домашнього насильства або інших правопорушень, які в цій статті 173 прим. 2 передбачені, на жаль. І тут теж така була цікава дискусія, коли обговорювалися законопроекти про те, що тут має бути все-таки слово за суддями, які, можливо, могли би надати узагальнення практики або певні свої рекомендації про те, що все-таки штрафи потрібно застосовувати виключно в тих випадках, де неможливо застосувати інші види стягнень. Тому що, дійсно, штраф – це неефективне сьогодні міра покарання і міра відповідальності за домашнє насильство. Також з новел важливе це те, що тепер у разі, якщо кривдник належним чином повідомлений, але він не з'являється в судове засідання, справа може бути розглянута без його участі. І також важливий момент, про який довго говорили і експерти з громадських організацій, і люди, які безпосередньо в органах місцевого самоврядування займаються протидією насильства, про те, що умовно військовозобов'язані, поліцейські і інші наші представники силових структур мають нести відповідальність на рівних, так як і усі решта потенційних кривдників. І тепер ця норма також у нас діє, тепер уже в нас немає в сфері домашнього насильства розрізнення на поліцейські, військові чи просто цивільні, скажімо так. Також зараз на часі такі зміни, я думаю, ви мене підтримаєте, і вони вже обговорюються в парламенті, це запровадження такої норми, щоб кривдники обов'язково одразу, коли приймається рішення в справах про домашнє насильство, направлялися на проходження корекційних програм, щоб винесення такого рішення воно було обов'язковим, а не так, як є зараз, як опція, та можливість суду або направити, або не направити. І я думаю, що найближчим часом теж такий законопроект може з'явитися, і вже навіть були спроби такі до другого читання в правках вносити ці пропозиції, але от з технічних причин, через особливості регламенту парламентського, не вдалося це зробити, але є підтримка, що це обов'язково треба робити, щоб такі програми, звичайно, фінансувалися, і розуміння того, що без корекційних програм цикл боротьби з домашнім насильством, він, ну, скажімо так, неповний. Також хочу додати важливий такий момент, що депутати, звичайно ж, підтримують і ті ініціативи, які виходять, скажімо так, від уряду. Да, от ми знаємо, що була прекрасна ця ініціатива про субвенції для служб з протидії домашньому насильству, для притулків. І також депутати активно поширювали, особливо мажоритарники в своїх округах, про те, що, будь ласка, громади, подавайтеся.
Але, знову ж, з наших поїздок в регіони, от ми вчора були в Миколаєві, наприклад, там є в області декілька громад, які от, взяли участь у розподілі цієї субвенції, і в них пріоритети такі, що потрібно активно приймати участь. Інші громади в інших регіонах бачимо такі випадки, що просто ну, нам кажуть, це не в пріоритеті. Ми, наприклад, розвиваємо там фізичну культуру, спорт. І це теж такий цікавий момент, сумний, що не завжди від, скажімо так, центральної влади може навіть при всіх можливостях субвенції решта може виходити повністю ця політична воля робити щось для протидії домашньому насильству чи ні, тому що громади, звичайно, дуже важливу роль відіграють в цьому процесі. І такий важливий момент з цим пов'язаний, що чомусь деякі громади, вони створюють притулки, надають всі сервіси, які мають бути, так, а інші громади цього не хочуть робити. І таким чином вони перенавантажують ці служби в сусідніх громадах, вони не закуповують ці послуги в сусідніх громадах, тобто взагалі з себе будь-яку фінансову відповідальність знімають. І це теж, ну, на мою думку, неправильний підхід. І, до речі, вчора от ми були в Миколаєві, спілкувалися з якраз представниками місцевого самоврядування, хто займається питаннями протидії насильству, і говорили про те, що, очевидно, має бути якась відповідальність для тих громад, які просто ігнорують необхідність створення шелтерів або започаткування спеціальних служб, тому що це несправедливо по відношенню до тих, хто виконує всі ці вимоги, які вже зараз встановлені законом. Тому що це все-таки не опція добровільна, а це те, що має бути обов'язково, тому що це напряму пов'язано із якістю життя людей в цій громаді. І ще один момент, який, звичайно, ми завжди, коли говоримо про домашнє насильство, думаємо про парламент, це ратифікація Стамбульської конвенції. Я тут можу сказати, якби те, що я як консультантка бачу, коли спілкуюся з депутатами, є депутати, які підтримують ратифікацію, які виступають за ратифікацію. І я думаю, якщо ви слідкуєте, ви могли бачити, що, наприклад, депутати, які члени нашої делегації в парламентській асамблеї Ради Європи, вони теж активно, послідовно висловлюються за те, що нам потрібно ратифіковувати Стамбульську конвенцію. І навіть у парламенті голова комітету із закордонних справ пан Олександр Мережко започаткував таке міжфракційне об'єднання за ратифікацію Стамбульської конвенції. Тобто рух у цьому напрямку є і відбувається, по моїм відчуттям, така акумуляція цих голосів людей, які виступають за ратифікацію. Голова нашої делегації, знову ж таки, в ПАРЄ, вона, пані Марія Мєзінцева, теж озвучує, що вона виступає за ратифікацію. Тобто такий момент, парламент чекає подальших кроків від тих суб'єктів, які мають внести документи про ратифікацію на розгляд. От. Але це вже такі мої особисті думки, мої відчуття. Сказати зараз 100% там, чи є 225 голосів для того, щоб приймати ці законопроекти про ратифікацію, я думаю, що ніхто зараз цього не може сказати, тому що все таке це питання, воно залишається чутливим. І ви знаєте, що є навіть у нас, якщо є МФО, там рівні можливості або за ратифікацію Стамбульської конвенції, то є і, скажімо так, наші опоненти, люди, які мають інші точки зору, вони теж в парламенті, вони теж намагаються якось свої позиції відстоювати. Тому питання все ще чутливе, і, звичайно, це дуже важливо, коли представники місцевих рад, громадських організацій озвучують до депутатів свої настрої і бажання, потреби про те, що нам потрібна ратифікація Стамбульської конвенції, тому що часто ще в дискусіях виникають такі питання, нібито, а подивіться, вже стільки прийнято законів чудових, які вже нас дуже сильно наблизили до європейських стандартів, до тих стандартів, які і так уже закладені в Стамбульській конвенції, для чого вам ще ратифікація? І от на повному серйозі такі речі обговорюються. Тому нам потрібно всім, хто за ратифікацію, тут не покладаючи рук працювати, продовжувати
просувати необхідність саме ратифікації, тому що дійсно, знову ж таки, коли ми дивимося там на громади, чи яким чином нас надаються послуги постраждалим особам, не завжди вони гендерно чутливі, не завжди, скажімо так, якість цих послуг в плані їхньої доступності в громадах, ну, не завжди та, яка би нам хотілося, яка має бути в нас в Україні відповідно до міжнародних стандартів. І наостанок хочу сказати, що питання домашнього насильства, вони ще також включені, питання протидії, в таку цікаву програму, як партнерство Біаріц, до якої Україна приєдналася близько року тому. Це міжнародна ініціатива, яка започаткована країнами Великої Сімки, Францією, зокрема, Канадою. І Україна, приєднавшись до цієї ініціативи, взяла на себе ряд зобов'язань, наприклад, там відповідальне батьківство і така країна дружня до дітей, там рівна оплата праці жінок-чоловіків і інші питання. І одне із них, дуже важливе, це якраз протидія домашньому насильству. І є також урядом затверджений план дій на виконання цієї програми. Тобто бачимо, що питання це в нас включене в різні програми, документи, приймаються законопроекти. І я особисто сподіваюся, що це все логічний рух до того, що скоро відбудеться ратифікація. І я тут закликаю вас усіх все-таки писати листи, писати пости, говорити на ефірах, на заходах про те, що ратифікація нам потрібна, бо Україна – це європейська держава, і ми маємо до цього прагнути, ну і решті-решт здобути це. Так? Тому що дуже ми вже довго йдемо до цього, але я впевнена, що буде в нас позитивний результат. Я вам дуже дякую. Дякую, пані Олександро. І вітаю серед учасників і учасниць сьогоднішнього заходу пані Катерину Левченко. Я дуже рада, що вам вдалося об'єднати два заходи, все ж таки встигнути також і на наш захід. І якщо ви не проти, одразу отримати слово для виступу. Я із задоволенням вас, пані Катерина Борисівна, запрошую до слова. Дякую, пані Катерина. Доброго дня, шановні учасники, учасниці. Вибачте за моє запізнення, але дійсно сьогодні чимало заходів. І я рада вітати всіх і представників обласних державних адміністрацій, центральних органів влади, народних депутатів, депутатів місцевих рад, представників громадських організацій, експертів, експерток, всіх, хто бере участь в цій дискусії, тому що для нас це дійсно необхідно зрозуміти, які переваги дає наше суспільство, дає жінкам і чоловікам ратифікація Стамбульської конвенції, і чому це є важливим кроком, і чому ратифікація Стамбульської конвенції не несе і не містить загроз. Я так розумію, з того, що я почула з виступу пані Олександри, ви також говорили про ці важливі речі, тому можу щось повторити, оскільки не чула попередніх виступаючих. Але якщо я їх повторю, це означає, що ці речі є дійсно дуже важливими і що робота має вестися як на національному рівні, так і на рівні областей та громад всіх регіонів. Тож, тематика сьогоднішньої дискусії, вона нам показує, говорить дуже багато про цю конвенцію. По-перше, вона говорить про те, що конвенція не зводиться виключно питанням протидії домашньому насильству. Ну, і це її назва така. І конвенція, хоч і має назву «Запобігання насильству стосовно жінок та домашньому насильству», разом з тим вона не тільки жінок захищає, але й чоловіків. Вона захищає не лише дорослих жінок, але й дівчат і хлопців. Третій важливий постулат, який, мені здається, необхідно чути, що ця конвенція – вона підготовлена в розвиток документу іншої міжнародної організації, документу Міжнародної організації Об'єднаних Націй, і конвенція, яку ми називаємо Стамбульська, розвиває положення конвенції ООН про ліквідацію
фонд дискримінації щодо жінок. Ну, я думаю, що ви вже сьогодні говорили про ті маніпулятивні речі, яких чимало коло цієї конвенції. Ну, не тільки як урядова уповноважена, але як докторка юридичних наук, професор, міжнародних комітетів. Колежанки, колеги, у кого включений мікрофон, я дуже попрошу вимкнути, бо йде паралельно звук, не бачу у кого. А так, зараз вже звуку немає. Дякую, бо не заважає говорити і слухати. От як і науковиця, я хочу підтвердити, що у конвенції немає такого скритого порядку денного, як про неї іноді намагаються говорити, і що вона спрямована виключно на ті цілі, які сформульовані в назві самої конвенції. Тобто це протидія насильству, створення інструментів запобігання, надання допомоги постраждалим і покарання кривдників. Ми можемо почути час від часу аргумент такий, що ну навіщо нам потрібно ратифіковувати цю конвенцію, якщо у нас є національне законодавство. Я думаю, що це, про це ви вже сьогодні могли говорити, так чи ні, пані Катерина Борисівна, хочу вас запитати, піднімали це питання, те, що національне законодавство може замінити міжнародні документи. Так, трохи говорили про такі виклики, що існують в суспільстві, такі виклики, да, зокрема, помічниця пані Марини Бардіної про це говорила, але якби ви трошки, можливо, розширили і якісь реальніші приклади привели, були б вам ну, досить вдячні. Дякую. Я хочу сказати, що відповідно до 9 статті Конституції України міжнародні договори, які ратифіковані Верховною Радою України в чинному порядку, вони мають вищу силу, ніж національне законодавство. Це не означає, що міжнародні організації втручаються в діяльність українських державних структур. Це означає, що Україна як член, членкиня цих міжнародних організацій, ну в тому числі Ради Європи, вона бере участь в розробці цих документів. Ми брали участь в розробці Стамбульської конвенції, погоджує їх, голосує за них. Це відбулося на конференції Комітету міністрів, коли від України був міністр закордонних справ України, отримавши доручення уряду проголосувати за цю конвенцію. Потім підписує ці документи, і вона була підписана, і лише після того розпочинається процес ратифікації. Міжнародні документи є дуже важливою складовою того міжнародного порядку, підтримки тих міжнародних організацій, до яких ми звертаємося, коли нам потрібно захистити свою незалежність або захистити свої кордони. Ну і наразі йдуть слухання в Європейському суді з прав людини, який є складовою Ради Європи щодо позову України про агресію, збройну агресію Російської Федерації проти України, про порушення прав українських моряків, які були затримані в Керченській протоці під час обстрілу українських кораблів. Тобто ми є важливим граком і учасником міжнародних організацій, а міжнародні документи і конвенції є тим інструментом, який міжнародні організації підкреслюють свою цілість. Тому коли ми кажемо, або хтось каже, ми так не кажемо, що нам не потрібні міжнародні документи, достатньо національного законодавства, потрібно розуміти, що таким чином ми виступаємо не проти документа тільки, а ми виступаємо проти тих партнерів, які є у нас, як у держави, що орієнтуються на взаємодію, співпрацю і багатосторонні стосунки, партнерів, які є Рада Європи в випадку цієї конвенції або інших країн. Хочу сказати, що принцип верховенства національного законодавства над міжнародним було визнано країною-агресором Російської Федерації. І я думаю, що цей дискурс щодо того, що нам не потрібні міжнародні організації, це певною мірою результат гібридних впливів, які ми також маємо.
тому що декілька років тому Російська Федерація перестала, прийняла законодавчий акт, відповідно до якого вона перестала визнавати рішення Європейського суду з прав людини. В Україні рішення Європейського суду з прав людини є джерелом національного права, як і в інших країнах, членах Ради Європи. Нещодавно, ну, точніше, в ці вихідні великі маніфестації відбулися в Польщі. Чому? Тому що Конституційний суд вирішив, що національне законодавство є вище, ніж законодавство Європейського Союзу. Тобто руйнування от таких от взаємодій, воно на руку тим, хто не хоче демократії і не хоче такого спільного стабільного розвитку, і це також потрібно зважати увагу. Але є і інший аргумент, чому потрібно ратифікувати Стамбульську конвенцію. Справа в тому, що не всі положення конвенції знайшли відображення в національному законодавстві. Ми кажемо, що дуже багато положень сьогодні вже відображено. І зроблено декілька аналізів того, наскільки принципи положення Стамбульської конвенції відображені в національному законодавстві. Це окрема тема, я її не буду піднімати, але хочу сказати, що чимало положень не відображено. Ви мене можете запитати, так а що заважає відобразити це положення? Ну, я думаю, що заважає їх відобразити саме те, що заважає ратифікувати Стамбульську конвенцію. Упередження, гендерні стереотипи, маніпуляції, нерозуміння цього документу. І якраз ті невпроваджені в національне законодавство положення стосуються інших видів гендерно зумовленого насильства. Тобто не лише домашнє насильство, яке достатньо ретельно прописано в законодавстві, хоча і не всі принципи конвенції відображені в ньому. Але перш за все це стосується інших видів насильства. І тут дуже важливо це також розуміти, що постраждали від цих інших видів насильства в разі імплементації цієї конвенції можуть звертатися безпосередньо до цього документа, який буде документом прямої дії. Про що мова? Ну, наприклад, про операції на жіночих статевих органах, які називаються female genital mutilation. Це практики, пов'язані з релігійними традиціями низких мусульманських країн, які розповсюджені в африканських країнах, в азійських країнах, на Близькому Сході, які вже розповсюджені і в Російській Федерації, і підтримані, наприклад, муфтієм Дагестану. Яке відношення ці традиційні практики мають до України? Ну, я вам хочу сказати безпосередньо. По-перше, у нас чимало вихідців цих країн живе в Україні, чимало мігрантів, які туди звідти приїздять, які живуть достатньо закритими групами. Але не забувайте також, що ми маємо свободу пересування, і чимало українських жінок одружуються з іноземцями і живуть в тих країнах, де ці практики поширені. А це не такі уж далекі країни. Це, наприклад, Єгипет, в яку чимало виїздять українські громадяни, де ця практика дуже і дуже поширене. І те, що відповідно до законодавства національного, яке нібито криміналізувало операції на статевих органах, ці операції віднесені до тілесних ушкоджень середньої тяжкості, це ніяким чином не відповідає ані реальності, ані злочину, який скоюється, ані духу і букві Стамбульської конвенції. Тому цей приклад наочно демонструє, що зведення цієї шкідливої практики, яке на все життя руйнує здоров'я жінок,
до тілесних ушкоджень середньої ступені тяжкості є, в принципі, ну, певним таким паліативним кроком, який в реальності не захищає тих, хто постраждав. Є види злочинів, які визнаються насильством, які, в принципі, поки що не відображені в національному законодавстві. Тому питання є дуже важливим, питання є дуже актуальним ратифікації конвенції. І дуже важливим є не лише формулювання тих аргументів, які допомагають відповідати на ті чи інші, ну, маніпулятивні закиди, але й донесення їх до тих людей, які приймають рішення. Є ще один такий, скажімо, маніпулятивний захід, що в тих або висловлювання, що ті країни, які ратифікували конвенцію, в результаті мають більш високий рівень насильства. На чому ґрунтується цей аргумент? На тому, що в цих країнах збирається статистика. І на тому, що ця статистика збирається все більш професійно, вона візуалізується. А більш того, громадяни і громадянки, які страждають від насильства, вони звертаються до правоохоронних органів, соціальних служб або громадських організацій. Я хочу нагадати, що до 2003 року в Україні взагалі не було випадків домашнього насильства. Взагалі. Чому? Тому що така інформація не збиралася. І, відповідно, ми можемо з вами говорити, що насильства не було. А коли така адміністративна звітність почала збиратися Міністерством внутрішніх справ з 2003 року, то щороку почала зростати кількість звернень до правоохоронних органів за статтею 173 з приміткою 2 «Домашнє насильство». Тобто, можна наводити і далі такі аргументи, я готова і відповісти на ваші питання, і далі взяти участь в обговоренні. І важливо, щоб ці аргументи оприлюднювали, щоб вони ставали таким надбанням широкого кола громадськості, щоб ми просто не повторювали ті стереотипні речі, які чуємо вже багато років, і, на жаль, на які ніяк не можемо дати кваліфіковану відповідь. Тож сподіваюся, що після сьогоднішнього дискусії, а також після інших, які будуть проведені громадською організацією «Ластрада», спільно мною, як урядовою уповноваженою з питань гендерної політики, при підтримці Офісу Ради Європи в Україні, за що я дуже дякую цій міжнародній організації, у вас, шановні учасники і учасниці, слухачі і слухачки, буде більше інформації для того, щоб говорити про цю конвенцію. Ну, а якщо будуть питання, ви знаєте, куди звертатися. Ви можете звертатися до Ластради, ви можете писати мені, є сторінка в Фейсбуці, урядова уповноважена з питань гендерної політики. Звертайтесь, будь ласка, я завжди готова відповісти на ваші питання. Або інші контакти, все є на сайті Кабінету міністрів, тому знайти мене дуже-дуже просто. Дякую за увагу, і якщо є питання, пані Катерина готова. Дякую, Катерина Борисовна. Так, дуже важливо зараз буде проаналізувати всі проблемні речі, про які говорили на сьогоднішній онлайн-дискусії. І дійсно, за результатом усіх онлайн-дискусій, які будуть присвячені саме питанням ратифікації Стамбульської конвенції, цієї проблематики, ми плануємо підготувати відповідний посібник, методичку, там, де можна буде одразу подивитися, з чим зараз ми зіткнулися як на законодавчому полі, так і в реалізаційному плані. Тобто абсолютно усі такі проблемні аспекти, як то можна сказати. І зараз я тоді хочу відкрити модеровану дискусію, тобто я запрошую до слова усіх бажаючих висловитися, задати питання,
І, зокрема, я бачу, що пані Тетяна Баєва вже досить давно підняла руку. Я із задоволенням зараз даю можливість виступити пані Тетяні. Дуже дякую за таку можливість. Я б хотіла поділитися тим, що ми робимо, зокрема, у нас на Хмельниччині, не тільки на Хмельниччині. На початку вересня ми провели таке засідання депутаток, на яке приїхали голови депутатських груп з гендерних питань рівні можливості з 10 областей. І на це голову депутатських груп міст обласного значення і обласних рад. І ми до цієї зустрічі підготували звернення до керівництва Верховної Ради, голів фракцій Верховної Ради і до народних депутатів, які здійснюють свої повноваження на тій чи іншій території. Хочу сказати, що я дуже тішуся тим, що саме депутатські групи з гендерних питань відгукнулися на наш заклик відправити такі звернення в Верховну Раду. І на цьому тижні вже відправляється таке звернення від Хмельницької області, яке, крім депутатських груп з гендерних питань, підписали голови громадських організацій, лідерів думок, зокрема, уповноважена Верховної Ради забезпечення прав людини, державні установи, установи, які опікуються передусім жінками, які постраждали від домашнього насильства. Ми зібрали більше 30 підписів. Аналогічне звернення цього тижня йде від Чернівецької області, де десь більше 30 підписів зібрано. Такі ж звернення готуються в Тернопільській, Чернігівській і Волинській області. Ми все це відправляємо Укрпоштою і розносимо в приймальні народних депутатів, які працюють окремо від Хмельниччина, там Тернопільщина. Але на цьому ми не зупинилися. Такі ж звернення готуються, наскільки мені відомо, в Вінницькій і Львівській області. От і думаю, що це буде таким серйозним поштовхом для наших депутатів для того, щоб вони замислились над тим, що таке треба ратифікувати конвенцію. Крім того, ми зараз активно працюємо по проблемі, зокрема, у нас на Хмельниччині по проблемі запобігання домашнього насильства. От тут такі, ну, невеличка реакція на те, що які проблеми піднімалися. Ну, перш за все, ви тут говорили про корекційні програми, це дуже класно і це потрібно робити, але на рівні місцевому, по-перше, нема на сьогоднішній день таких спеціалістів, по-друге, ОТГ не поспішають витрачати кошти на психологів, і, по-третє, там, де є такі психологи, які могли б працювати з кривдниками, ця робота їм не оплачується. Було до того, що різні канцелярські витрати, які теж передбачають, бо там серйозна робота, там і арт-терапія йде, і психокорекція, в них немає елементарних речей, які вони змушені купляти за свою мізерну зарплату. То тут, я не знаю, мені здається, це комплексна проблема, і над цим треба серйозно попрацювати. Ще одне, я нещодавно була на засіданні громадської ради в обладміністрації, ми піднімали питання взаємодії між громадським сектором, державними установами з протидії насильства в сім'ї. І там виступав представник Хмельницького міськрайонного суду, і от теж цікава тенденція спостерігається. У нас в області біля 7 тисяч звернень вже за цей рік. І розумієте, справа в тому, що можна закликати суддів і говорити про те, що штрафи – це погано, бо, направду, це погано, бо йдуть кошти від сімейного бюджету, часто виплачують ці кошти жінки.
І якщо той насильник, скажімо, людина заможна, то для нього там 180 гривень – це абсолютно не кошти, за які він буде думати, що йому треба заплатити адмінштраф. Це перше. По-друге, там є така практика. Спочатку йде попередження, потім штраф, потім громадські роботи, а потім вже кримінальна відповідальність. То як би ми не закликали судді, вони мають працювати в межах законодавства, яким вони користуються. Тому нам, я думаю, конче потрібно якось піднімати це питання і щоб ця норма була виключена. Ну і ще хотіла б сказати, я дуже дякую пані Катерині Левченко за ту аргументацію. Ми, наприклад, на наступному тижні проводимо круглий стіл по протидії домашньому насильству, щоб обговорити те, що робиться у нас в області, як працює поліція, хоча теж виникає багато питань. У нас створено 25 мобільних груп, які мають виїжджати на випадки щодо насильства в сім'ї, але по факту працює з тих 25 лише дві. Що показала практика, і теж вони абсолютно неефективні. І от якраз на цьому круглому столі ми хочемо в чергове підняти проблему ратифікації Стамбульської конвенції, якщо б ці аргументи, які пані Катерина наводила, були викладені паперово, були б дуже вдячні, бо це була б додаткова можливість їх озвучити, зважаючи на те, що на цьому заході дали погодження практично всі засоби масової інформації. Дякую, у мене все. Дякую, пані Тетяно. Дійсно, регіональний, місцевий рівень, дуже важливо розуміти, з чим стикаєтесь ви і якими кроками, заходами ви лобіюєте питання, ну, зокрема, ратифікація Стамбульської конвенції, тому що чим дійсно більше нас буде, чим ширше ми будемо охоплювати коло осіб, яким доносити необхідність про ратифікацію Стамбульської конвенції, тим вирогідніше дійсно буде пришвидшення цього процесу. Ще раз дякую, пане Тетяно, що поділилися з нами вашою практикою, вашим досвідом. Катерина Борисівна, бачу руку вашу підняту. Дякую, Катерина. Я просто користуючись можливістю відразу пані Тетяні, те, що зможу, відповім. Дякую за ту роботу, яка проведена. І ви знаєте, дуже важливою є позиція і активність громадських організацій, як таких суб'єктів змін і тих громадських об'єднань, тих же ж народних депутаток місцевих органів влади, які також підштовхують державні органи до тих чи інших дій. Тому ті листи, які вами підготовлені, є дуже важливими. Я хочу подякувати за цю здійснену роботу. І якщо можна поділитися, будь ласка, також надішліть їх і мені. І тут я хочу ще такі речі сказати. Ви знаєте, коли ми адвокатуємо ратифікацію того чи іншого документу, в нашому випадку Стамбульської конвенції, такі листи потрібні не лише тим, хто сумнівається або хто виступає проти, але вони потрібні і тим, хто виступає за. Да? Тому що дуже важливо розуміти те поле, яке дійсно, і тих людей, які мають з тобою однакові позиції, на кого ти можеш спиратися. Я думаю, що дуже важливим є надсилання таких листів в плані інформації і до обласних державних адміністрацій, тобто популяризація цієї роботи. Свого боку, хочу сказати, що виконуючи положення про урядового уповноваженого з питань гендерної політики,
де одною з завдань визначена активна співпраця з громадськими організаціями. Я також працюю з громадськими організаціями, і от якраз 25 жовтня спільно з Українським жіночим фондом, спільно з громадською організацією «Ластрада», ми плануємо спільно з іншими організаціями, я не буду там всіх СПАК там, да, називати, ми плануємо проведення якраз заходу в «Укрінформ», який також буде спрямований на представлення інформаційних матеріалів, які можуть використовуватися для адвокації Стамбульської конвенції. На цей захід ми будемо запрошувати також представників обласних державних адміністрацій, радників всіх, керівників всіх рівних з гендерних питань, представників консультативно-дорадчих органів, які працюють вода. Тобто захід буде проходити в гібридному форматі, частина виступаючих будуть в залі, частина онлайн, учасники, учасниці онлайн. Інформація про це буде і запрошую до нього долучатися. А чому я про це кажу? Тому що от ті аргументи, частково, які я наводила, вони узагальнені. І якраз відбудеться презентація того матеріалу, який називатиметься «Що сказати тим, хто виступає проти ратифікації Стамбульської конвенції», точніше, хто має сумніви в необхідності її ратифікації. І сподіваємося, чому робиться це 25 жовтня, саме для того, щоб до глобальної акції «16 днів проти насильства», до якої приєднуються усі області. І я дуже дякую, бо розумію, що сьогодні тут взагалі ті, хто готували листи на доручення віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанішиної щодо інформації, яким чином області будуть приєднуватися до цієї акції, ви зможете користуватися цими матеріалами. Тобто 25 жовтня о 2 годині інформація буде розіслана, також буде на соціальних мережах, ну і на сайті «Укрінформу». Тобто запрошуємо долучатися до цього заходу. І там, от після цього, ці всі матеріали, вони будуть готові для того, щоб ними користуватися. Дякую, Катерина Борисівна. Чи є ще бажаючі висловитися, можливо, задати питання, поділитися досвідом? Є бажаючі, можна. Так. Пан Віктор, будь ласка. Так, мене чутно, добре, чутно. Так, мене звати Віктор Булка, я є представником Національної асамблеї людей з інвалідністю в Херсонській області і так само є головою з Української організації осіб з інвалідністю ВЕІД. Ви знаєте, дуже дякую, що ви підняли цю тему, бо вона стосується і також людей з інвалідністю. Я є вихідцем із інтернатної системи і точно знаю деякі випадки на практиці, в життєвих практик, коли випускники з інтернатного закладу виходять, не маючи ні рідних, ні батьків, нікого, а ще мають якусь інвалідність, будь-яку інвалідність, так, вони дуже сильно потерпають, є і потрапляють від ризик щодо торгівлі людьми, щодо домашнього насильства, щодо катування. Особливо це дуже сильно виражено під час пандемії в Україні, яка є і на сьогоднішній день, так? І люди з інвалідністю, вони обмежені і менш захищені, і більш ризиковані. І ви знаєте, моя найближча подруга, подюлі з практики, вона постраждала, це було в Одесі, вона постраждала від торгівлі людьми, від катувань, від, в тому числі від насильства, і тортури над нею. І ви знаєте, дуже болить, коли Верховна Рада і деякі депутати блокують прийняття рішення важливої Стамбульської конвенції, тому що ми спільно з Національною асамблеєю людей з інвалідністю завжди говоримо, що ці люди як ніколи, як найбільше потребують захисту, уваги з боку держави. І не просто декларативно приймати рішення, але й діяти. Адже в 2009 році була прийнята, ратифікована
цієї ж Верховної Ради України Конвенція ООН про права людей з інвалідністю в Україні. І вона вступила в силу в 2010 році. А отже, повністю ми підпадаємо під гарантії безпеки і гарантування прав не просто говоріння, а дійсно об'єднувати зусилля. Тому зі свого боку хочу сказати, що дуже мало, знаєте, дуже мало розглядається саме національною поліцією ці випадки. А якщо вони відкриваються, то вони відкриваються поверхнево і не розслідуються. І не береться увага права людей з інвалідністю. Чому? Тому що існує стереотипність до цих людей. І цих людей не враховують. Я дуже прошу всіх представників, до кого це може, від кого це може залежати, Верховну Раду, всіх дотичних організацій до цього. Зверніть увагу на те, що ця група, а особливо люди з інвалідністю, які виросли, а які виходять з інтернатної системи, вони найбільше ризиковано потрапляють до потрапляння і до торгівців людьми, до людей, які здійснюють насильницькі дії, тортури і так далі. Це ганебно і це неправильно. Дякую, що мене почули. Можливо, це просто пронаболіле. І тому закликаю всіх депутатів обов'язково прийняти цю Стамбульську конвенцію. Не просто прийняти, але й активно її впроваджувати, імплементувати для того, щоб покращити життя і людей з інвалідністю в тому числі. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого. Дякую. Дякую, пане Віктор. Дійсно, ви зараз проговорили дуже важливий аспект – множинна дискримінація, яка призводить до потрапляння в групу ризику щодо гендерно зумовленого насильства або ж інших кримінальних правопорушень. Так, і ми, коли ми говоримо про необхідність ратифікації Стамбульської конвенції, формування державної політики на впровадження норм Стамбульської конвенції, дійсно, я думаю, що ми, ну, безпосередньо в експертному середовищі, ми, розуміючи інтерсекційність, множинну дискримінацію, ми апріорі говоримо про всі можливі групи, підгрупи і дуже багато видів і дискримінації гендерно зумовленого насильства. Але дякую, дійсно, що ви порушили зараз таку дуже важливу тему, що ми маємо не забувати про окремі категорії громадян, які є в групі ризику. Катерина Борисівна. Пане Вікторе, дуже-дуже вам дякую. Питання насильства щодо людей з інвалідністю, а також того насильства, яке скоюють люди з інвалідністю, особливо ті, які мають проблеми там, ментального, це є дуже серйозна проблема, і вона поки дійсно не знайшла відображення, ну, в методичних рекомендаціях, корекційних програмах, роботи тощо. І тут я хочу сказати, що, ну, активну роль дійсно має відігравати і громадськість. Ви краще розумієте ці теми, бо ці проблеми дуже часто є замовченими. Ну, про це страшно говорити, і суспільство не дуже часто хоче це чути. Але дуже добре, якщо б і в резолюцію, в рекомендації цієї дискусії була включена це питання – необхідність поглиблення, ну і взагалі здійснення роботи щодо протидії насильству в сім'ях, де є люди з інвалідністю. Тобто тоді ми покриваємо весь спектр цих питань. Розробка методик, корекційних програм, навчання фахівців. Тому що я збираю інформацію, знаю, що на ці питання дійсно цим питанням приділяється дійсно дуже мало уваги. Але знов таки, повертаючись до основної теми ратифікації Стамбульської конвенції, якраз увага до людей з інвалідністю – це та увага, яка приділяється документам. І як я вже зазначала, користуючись тим, що ратифіковані в чинному порядку міжнародні документи стають документами прямої дії, це посилить захист. Тому я дуже рада, що ми з вами маємо спільне бачення і вітання Національної асамблеї людей з інвалідністю і до співпраці готові далі.
Дякую, Катерино Борисівно. В нас ще залишилося декілька останніх хвилин для можливості висловитися. Чи є ще бажаючі зазначити про або проблематику, або про власний досвід адвокації Стамбульської конвенції? Пані Катерина, поки нема бажаючих виступити, я б також хотіла задати питання, ну я бачу тут чимало представників областей, обласних державних адміністрацій, і от ми чули про роботу громадських організацій, які надсилають в тому числі листи на підтримку і будуть далі надсилати на підтримку ратифікації конвенції. І хотілося б от тут почути конкретно, яка допомога вам потрібна для того, щоб також формувати позицію співробітників адміністрації, відповідальних людей на підтримку цього документу. Тобто які компанії, які ресурси для цього вам потрібні? Наскільки ви плануєте цю тему піднімати під час глобальної акції «16 днів проти насильства»? Можна? Угу. Тихо. Мені моя колега сказала, можна. Да. Дивіться, було б дуже добре якийсь низку круглих столів провести. Чи навіть, може, прес-конференції провести, ще було б краще, щоб запросити місцеві ЗМІ і знову акцентувати увагу на... Ну, на цьому питанні. От ми, зокрема, після нашої розмови вже на 26.10 запланували круглий стіл по домашньому насильству. Ми там озвучимо. Але б дуже класно було, якщо б можна було провести ще прес-конференцію для місцевих ЗМІ. Воно б однозначно резонанс мало. І ще раз закликаю всіх, пишіть такі звернення за нашим прикладом, бо в нас є дуже позитивний результат, коли ми таке звернення аналогічного готували по зменшенню застави для кандидатів на місцевих виборах і збереження оцих 40% саме в п'ятірках. Ми говорили, що червоні лінії, і ми проти того, щоб вони були ну, порушені. І нам дуже багато від фракції йшли листи від наших депутатів місцевих, те, що вони почули, те, що вони будуть голосувати, воно однозначно має результат. Єдине, що відправляти Укрпоштою, бо мене, наприклад, попередили, що якщо електронними листами, зазвичай такі звернення йдуть спам. Просто, ну, врахуйте такий момент. Дякую. Дякую, пані Тетяна. І, Кать, я тут не перебираю вашу функцію модерації, просто відразу не хочу гаяти час. Я хочу сказати, запрошуйте, будь ласка, на ці заходи, якщо ви будете проводити круглі столи. І це до вас, пані Тетяна, і до всіх шановних учасників і учасниць. Сьогодні гібридний формат і онлайн-формат дає можливість для того, щоб оперативно брати участь в таких заходах. І я розумію, що я і мої колеги можемо виступити для вас хорошими ресурсними експертними особами для проведення таких заходів. Тому не вагайтесь, надсилайте листи. Зрозуміло, що буде багато заходів, але будемо брати участь в них, тому це є дуже-дуже важливо. Що стосується заходів з пресою, це так само, але вони мають організовуватися на місцевому рівні, тобто ми області або в кожному регіоні. В свою чергу Мінсоцполітики планує проведення заходу на акцію «16 днів проти насильства» публічною в «Укрінформ». Ми також проводимо, я як урядовий уповноважений, проводжу такі заходи в інформаційних агентствах саме для того, щоб потім інформація розповсюджувалась максимально широко. Дякую. Дякую ще раз, Катерино Борисівно. Чи є ще бажаючі висловитися останні хвилини сьогоднішньої нашої онлайн-дискусії?
Ні, всі вже багато дійсно почули важливих аспектів і моментів. Ми дійсно почули важливі речі, які відбуваються саме на місцях в регіонах. Я сподіваюся, що практика проведення таких онлайн-дискусій буде продовжуватися. Про всяк, ми від громадської організації «Ластрада України» плануємо до кінця року щонайменше 3 такі онлайн-дискусії ще провести. Можливо, ми ще зустрінемося з кимось з вас на наступних наших онлайн-дискусіях. Ну і бажаю всім гарного робочого дня, гарного робочого тижня і щиро дякую за те, що сьогодні приєдналися до онлайн-дискусії і проговорили, і почули надважливі речі, які стосуються необхідності ратифікації Стамбульської конвенції, тих перепон, які наразі ми маємо в цьому процесі. Дякую усім за участь і до зустрічі!